працювати? Дивіться, я взагалі вважаю, що будь-якою справою мають займатися фахівці. Тому що якщо ми з вами завтра підемо в великий балет, мабуть, у нас з вами успіхів великих не буде. Ну, давайте будемо відверто. Те саме, якщо ми там завтра будемо літаки запускати, також цю відповідальність нас. Я ж це до чого? До того, що людина без досвіду дипломатії, яка замінює собою функції МІДу, ну, це є абсолютно неприродньо і це є абсолютно непрофесіонально. Абсолютно погоджуюся з колегами, що Путін і взагалі імперіалістична Росія, вона має професіоналів, вони знаки в мінус. Безумовно, вони є негативним явищем в новітній історії, абсолютно вірно породжуючи конфлікти в Грузії, породжуючи гібридну війну в Молдові, породжуючи скупку депутатів Європейського парламенту, нецивілізоване лобіювання, підтримуючи там політику Ірану. І інші негативні речі, да, я вже не кажу про війну в Сирії, але тим паче там є, на жаль, спеціалісти. І тому, коли ми ставимо на позицію саме зовнішнього переговірника людину без досвіду, ну, як на мене, це просто… Ми втрачаємо якусь… Ну, це неприйнятно в принципі. Да? Тобто, коли, так само, як і неприйнятно, коли люди на міністерські посади, знову ж таки, йдуть, не розуміючи своєї політичної відповідальності і не маючи жодного уявлення про… Знаєте, ви говорите, зараз ніби ми погодилися, що функції керівника Офісу Президента – це зовнішня політика. Ну, насправді, це ж не так. Є МІД, є… Я з вами погоджуюсь, але пан Єрмак чітко на себе бере відповідальність за зовнішню політику. Він виступає на американських телеканалах, він проводить зустрічі з Джуліані, він, відповідно, бере участь також у внутрішньому там управлінні Кабінетом міністрів, те, що стосується зовнішньої політики, він організовує Давос, тобто за своєю природою він якось займається зовнішньополітичними питаннями. Тому в будь-якому випадку ця функція є недоброю. І другий момент, з точки зору політики відносин з Російською Федерацією. Дивіться, чому люди не до кінця там підтримують, пропустимо, політику президента? Тому що нам дійсно потрібно зрозуміти за деталі Мінську, за яким ми рухаємося. Знову ж таки, хто буде контролювати кордон? На яких умовах буде проходити амністія? Ну, тому що нам зараз не зрозуміло. Чи будуть внесені зміни до Конституції? Якщо так, то це будуть просто моменти реінтеграції Донбасу, чи це буде певна автономія, яка нам не є прийнятною? На всі ці речі жоден представник, чи неофіційний нашої зовнішньої політики, чи офіційний, не дає відповіді. Дякую, і через Катерину. Це виникають Спасибі. Суперечності. Пане Володимире, до вас таке політичне питання. Тому що ми розуміємо, що Зеленський міняє своє оточення, почав уже принаймні. І сказав, що довіряє не більше трьом людям в Офісі Президента, це з його інтерв'ю. І сказав, що